Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. Ми вже з вами вивчили багато інформації про дроби. Знаємо, як переводити неправильні дроби у мішані числа та як порівнювати дроби з однаковими знаменниками та чисельниками. Але з дробами пов'язано розв'язання багатьох задач. Розглянемо одну із них. У Івана було 8 цукерок. Він з'їв 1/2 всіх цукерок. Скільки цукерок він з'їв? Знаємо, що дріб 1/2 дорівнює половині від цілого. Отже, Іван з'їв половину від всіх цукерок, а це становить 4 цукерки. Але що робити, якщо в задачі фігурує більш складний дріб, значення якого не можна порахувати усно? На сьогоднішньому уроці дамо відповідь на це запитання. Давайте розв'яжемо таку задачу. Від будинку Андрія до школи 720 метрів. Він пройшов 3/4 всього шляху. Скільки метрів пройшов Андрій до школи? Задачі, де треба знайти дріб від певного числа, називають задачами на знаходження дробу від числа. Такі задачі можна розв'язувати двома способами – арифметичним та алгебраїчним. Зараз на практиці використаємо обидва способи і запишемо загальне правило на знаходження дробу від числа. Спочатку складемо короткий запис до задачі. Знаємо, що весь шлях до школи складає 720 метрів. Можемо позначити його за одиницю. Андрій пройшов 3/4. Короткий запис наведено на екрані. Вся дорога до школи позначена через одиницю. Можемо також записати, що це 4/4 всього шляху. Першою дією можемо знайти, скільки метрів складає 1/4 всього шляху. Для цього поділимо 720 на 4. Це дорівнює 180 метрів. Отже, 1/4 всього шляху становить 180 метрів. Знаємо, що Андрій пройшов 3/4 шляху. Помножимо 3 на 180 і отримаємо 540 метрів. Отже, всього Андрій пройшов 540 метрів до школи. Всі розрахунки подані на екрані. Це був арифметичний спосіб розв'язання задачі. А зараз розв'яжемо цю задачу алгебраїчним способом. Знову запишемо короткий запис, але в цей раз ще позначимо шлях, який пройшов Андрій, через х, так як це невідома величина, яку треба знайти. Відповідні записи наведено на екрані. Х – шлях, який пройшов Андрій, і це складає 3/4 всієї дороги, тобто 3 частини. А весь шлях – це одиниця, тобто 4 частини. З цього випливає наступна рівність. Х поділити на 3 дорівнює 720 поділити на 4. Залишилося розв'язати рівняння. Отримуємо, що х поділити на 3 дорівнює 180 метрів. Тепер х дорівнює 180 помножити на 3, а це дорівнює 540 метрів. Всі розв'язання на екрані. Базуючись на задачі, можемо записати загальне правило знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба дане число поділити на знаменник дробу і одержаний результат помножити на його чисельник. Зверніть увагу! По-перше, число, яке приймається за одиницю, виразіть неправильним дробом із тим самим знаменником, що й заданий дріб. По-друге, щоб скласти рівняння, складіть вирази для знаходження частини від заданого числа, а для іншої – від шуканого числа, та прирівняйте їх. Тепер, коли ми знаємо, за яким правилом знаходити дріб від числа, можемо розв'язати декілька прикладів і застосувати це правило на практиці. Задача номер 1. Зріст Олега дорівнює 155 сантиметрів. А зріст Тетяни становить 4/5 зросту Олега. Який зріст Тетяни? Знаємо, щоб знайти значення дробу від числа, треба це число поділити на знаменник дробу та помножити на його чисельник. Виконуємо задачу в дві дії.
Спочатку розділимо 155 см на 5. Це дорівнює 31 см. Тепер помножимо отримане число на чисельник. 31 множимо на 4 і отримаємо 124 сантиметри. Остаточно зріст Тетяни становить 124 сантиметри. Розрахунки наведено на екрані. А зараз наступна задача. Зменшити 880 гривень на 0,2 від цієї суми. Як і для попереднього прикладу, треба спочатку знайти, чому дорівнює 0,2 від даного числа. Скористаємося знову правилом, з яким познайомилися сьогодні на уроці. У першій дії поділимо дане число на знаменник дробу, а саме на 10. Отримаємо 880 поділити на 10 дорівнює 88 гривень. Це буде 0,1 від всієї суми. Далі треба помножити отримане число на чисельник дробу. Множимо 88 на 2. Це дорівнює 176 гривень. Ми знайшли 0,2 від 880 гривень. Для того, щоб зменшити 880 на цю суму, виконуємо дію віднімання. 880 мінус 176 дорівнює 704 гривні. Остаточна відповідь. Отримаємо 704 гривні, якщо зменшимо 880 гривень на 0,2 від суми. Всі розрахунки до задачі на екрані. Сьогодні ми з вами вивчили, як знаходити дріб від числа. Дізналися, що існує два способи розв'язання задач – алгебраїчний та арифметичний. Розв'язали декілька прикладів. На цьому в мене все. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!